На Одеському узбережжі знайшли кілька десятків мертвих дельфінів. Хвилями їх винесло на берег в районі міста Вилкове та селища Приморське. Про це написав у соцмережі голова місцевої районної ради Павло Бойченко. За його словами, тварини загинули через браконьєрів. Вони ставлять сітки для вилову осетрових. До них потрапляють і дельфіни. Місцева влада вже попросила поліцію, прокуратуру розслідувати причини загибелі тварин.